Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте говорити про те, що зараз відбувається в Україні. Куди ведуть нашу країну, що впливає назовні, зсередини на і все, що відбувається, а також про наші перспективи на фронті, в політиці, у всіх інших питаннях. Про це та інше будемо говорити сьогодні з фаховим політологом. Зверніть увагу, не політтехнологом, а саме політологом Олегом Саакяном. Олеже, вітаю. Радий бачити і чути, вітаю. Олеж, дивись, я зразу бика за роги. А, Знаєш, мені дуже сподобалось, як написав Віктор Шлінчак. Картонки закінчилися, почалися соцопитування. І тут найцікавіше. Група Социс провела соцопитування, яке показало дуже цікаві моменти. І навіть не те, що Зеленський втратив довіру, і не те, що він програє сьогодні вже і Залужному, і Буданову, і Федорову, а показало дуже цікаві моменти, що величезна кількість людей припинила відповідати на запитання. Навіть більше, ніж не відповідають на Росії той же самий Леваді. Чи є це загрозливим маркером, що люди не хочуть відповідати, втратили цікавість до політики, стали боятися, якась апатія? Чи взагалі ці соцопитування сьогодні хоч якось дійсно демонструють, що відбувається? І, до речі, як ти можеш прокоментувати те, що рейтинг довіри до Зеленського просто катастрофічно падає? Бо якщо додати в цей рейтинг, з якого, до речі, винесли Усіка, ще деяких, то він може навіть в десятку не потрапити. То про що йде мова? Я зразу виведу на ефір, на екран, щоб всі бачили. Це довіра. На першому місці сьогодні Федоров, ну це не сьогодні, це було на період якраз картонок, які були найбільше. Потім Залужний, Драпати, Буданов, Бровді, Терехов, Білецький, Разумков і тільки потім Зеленський, який виключно на 1/100 випереджає Віталія Кіма. І як бачиш, Усік ще трохи нижче. Але, така історія, скажімо, не найкраща для Зеленського. Про що все це говорить? Скажи мені, будь ласка. Тільки у Бойка все стабільно. Він це добре, до речі. Дай, так. Не сплюнь, не злазь, це добре. Не навроч. Я починаю з позитива. У Бойка все стабільно. Це ключове. А далі тепер давай сегментуємо дещо твоє питання, тому що тут одразу декілька пластів, як часто і густо це буває. Перше, слава Богу, що нікому в голову не прийшло поки що, принаймні, із всяких російських консерв або російських журіків, пов'язаних з ними за кордоном, або просто сердобольних, але слабких сумлінням або головою, журналістів західних взяти і порівняти. От в Україні відмовляються, от в Росії відмовляються, і поставити знак дорівнює. Це як це любить але робити. там же різні причини. Причини ж різні. Чому ж я кажу, слава Богу, що в голову нікому не приходить. І навіть тепер, коли прийде, вже це можна буде розбити. Бо природа цього абсолютно різна. І відмови в Росії відбуваються через те, що є правильна відповідь і неправильна. І є загрози у випадку, якщо даси неправильну відповідь. Загрози репресії і всього іншого. Відповідно, широкі маси населення залякані, і більш того, для них нормально бути заляканими. Тобто вони погоджуються з таким ходом речей, що, влада, соціологія, це ж частина цього елітарного консенсусу. В Україні ж все абсолютно навпаки. Якщо в Росії це відмова від суб'єктності, то в Україні це форма політичного протесту. Коли суспільство тим самим, відмовляючись відповідати на соціологію, каже, да про що ви взагалі питаєте? Які вибори, які рейтинги? Тут прильоти балістику називають, тут електрику відмикають, тут ще щось, каби, сітки, FPV, які полюють на людей, а ви питаєте, за кого би ви проголосували, якщо б вибори відбулися цієї неділі? Ідіть звідсиля, поки вам ще й тумаків не навішали. Це форма усунення, самоусунення від зайвої політизації і від електорального процесу. Тобто абсентеїзм, говорячи науковою мовою. Але навіть абсентеїзм в умовах виборів і нормального політичного процесу – це елемент внутрішньої міграції, відмови від політики, який носить негативне значення.
Це люди, які не погоджуються взагалі з усім, що відбувається, наприклад, або їм просто взагалі байдуже. В античній Греції таких називали ідіотами, тобто людина, яка себе протиставляє суспільству і не асоціює з ним себе, а веде ідіотичний спосіб життя. Ідіоти – це ще і приватний власник. Тобто той, хто приватне своє життя ставить вище, ніж суспільне, і не співміряє їх ніяк, атомізується. А в умовах війни це одна з форм, навпаки, відповідальної політичної позиції, коли суспільство каже, не треба нам цієї політизації, бо виборів все одно не буде цієї неділі. Так про що ви тоді питаєте? Давайте сконцентруємось на іншому. Тому природа цих речей, вона абсолютно діаметрально протилежна. Це важливо також зафіксувати. І тривожний дзвіночок тут в тому, що значна частина людей все менш погоджується на всю цю імітаційну історію з тим, що давайте подумаємо, за кого голосувати. І тим самим показують червону картку політичним елітам і, перш за все, владі, говорячи про те, що не тим займаєтесь, не про те думаєте. І це ключовий меседж, який тут варто, як на мене, підкреслити з цього. Раз. Два. Говорячи про соціологію, рівні довіри, порівняння першого, другого, третього туру, ми з тобою цієї теми торкаємось далеко не перший раз. І всі роки повномасштабного вторгнення і наше спілкування по цій темі, аудиторія не дасть збрехати, я ствердно кажу, виборів найближчим часом не буде. Раз. Два. Соціологічні показники, які є, абсолютно від лукавого. Вони не говорять про те, хто реально буде в бюлетені на фінішній прямій. Три. Список може змінюватись. І от вривається туди з ноги Федоров. І тим самим зараз взагалі перероздача відбувається, хто куди перемістився, хто на першому. І зрозуміло, що Федоров там абсолютно ситуативно. Наскільки він закріпиться в якому статусі, питання велике. Так само, як, наприклад, з моментом уходу з ГУРа, переходом в ОП, Буданов так само тоді взлетів різко в рейтингах, а потім трішки просів. Відбудеться устаканення того, коли цей піковий всплеск, а потім осідання відбувається. Тому на піку емоцій, безперечно, зараз ця соціологія фіксує момент, але вона не є довгограючою. Вона застаріває в момент появи буквально. Тому другий момент – соціологія, особливо на пікових моментах емоційних, історично-карколомних тощо, вона створює ложні піки, ложні показники, які в загальному тренді потім вирівнюються, але в моменті вони можуть спотворювати картину абсолютним чином. Третій важливий момент. Що таке подібне замірювання? Це як градусник, яким міряють термометр, температуру, і у вас може бути температура зранку 39, в обід 35, а під вечір 38. І вона може стрибати впродовж однієї доби. Про що говорить температура 39? Про те, що ви хворі, є запальний процес. Якої природи, яким саме чином, вірусний, бактеріальний і так далі, вам температура на це не відповість. Але вона може зафіксувати, ви хворий. От, власне, так і ця соціологія. Вона демонструє ширший тренд, що є хворість. Ось така хворість. Тут запалено, тут навпаки, тут іпо, тут гіпо, використовуючи медичну термінологію. Але вона вам якісно не дасть показників. І більше, якщо там показник отакий сьогодні зранку, це не означає, що за тиждень він буде такий самий. Він може бути абсолютно протилежний, а через 3 тижні він може знову бути схожий на цей показник. Це не визначає, вийде завтра скандал якийсь черговий, чи не вийде, вийде на інтерв'ю, чи не вийде хтось на інтерв'ю, вийдуть картонки, чи не вийдуть картонки. І купа різних факторів, які впливатимуть на цю одну перемінну. Тому не можна абсолютизувати подібні показники ні суспільству, ні політикам і політичним акторам, тобто гравцям. Бо інакше можна потрапити або в теплу ванну, або навпаки в помиральну яму. І стосується і перших, і других. Не треба самообманюватися, і не треба шукати в цифрах підтвердження власним ілюзіям і власним побажанням. От, бачите, виковряли 2 циферки і сказали, от воно от саме так. Бачите, Федоров зараз так, а бачите, Зеленський так, а бачите, Залужний інакше, а от бачите, куди там Кім, наприклад, потрапив. Це нам говорить про те, що узагальнюючи відповідь на самого початку питання, суспільство уникає електорального процесу раз, 2, суспільство
виснажене. 3. Суспільство реагує на подразники, воно здорове, і, відповідно, підіймаються підтримка чи опускається підтримка в залежності від подій на вулиці. Суспільство залишає собою агентність або суб'єктність в цих процесах. 4. Нічого ще не визначено з точки зору того, як буде виглядати реальне меню, коли почнеться електоральний процес. Але зрозуміло, що 5 теза – влада розтрачує свій золотий запас легітимності, розтрачує ключове, що в неї мало би бути під час війни, довіру, і вона розповзається через цілу низку кроків, які викликають серйозні питання, заперечення або навіть протести в суспільстві. І саме тому зараз я вивів це. Дивись, цікавий момент, про який варто сказати. За майже там невелику кількість часу Федоров втратив майже 10%, і ми це бачимо. Трохи втратив Залужний, трохи втратив Зеленський, але Зеленський втратив більше, і Залужний майже наздоганяє його. Це перший тур, це моделювання першого туру. Моделювання другого туру показує, що Залужний виграє у Зеленського. І тут відверто буде працювати, ми знаємо з тобою дуже добре, не рейтинг навіть, антирейтинг. Так, і антирейтинг Зеленського сьогодні, ну, такий, що всі розуміють. Тут не тільки династія, не тільки двушечка на Москву, відверте небажання займатися боротьбою з корупцією. Тут відсутність рішення проблем, про які всі говорять. Наскільки це стало, я не знаю, я тобі більше скажу. Я впевнений, що це рейтинги воєнного часу. Якщо завтра все закінчиться, наприклад, поставиться на паузу, ну, ситуація може кардинально змінитися. Ти знаєш, не гірше за мене. Не в плані, що Зеленський більше набере або Залужний менше. Ні. Зеленський взагалі може не вийти в другий тур через все це. Ти ж розумієш, бо є консолідація навколо президента. А тут консолідація зникне і навпаки вивалиться все, що накопилося у людей. В мене питання про інше. В мене питання про те, що, скажи, будь ласка, от всі ці рейтинги, все це зрозуміло. Чи не є вони сьогодні бажанням формувати суспільну думку без підстав? Ну, тому що війна не закінчується. Але, от, на мою думку, формування відбувається постійно. Особливо з боку Офісу президента. Вони готуються постійно до виборів. Краще б вони готувалися до зими. Бо зима близько, і це не тільки по Мартіну, а от вибори знає коли. Абсолютно. Але отут я стану на позицію таку відсторонену із серії «Чума на ваші всі будинки». Бо це об'єктивно. І от будь-яку стратегію, стратегію на ранок з'їдає, культура з'їдає стратегію на ранок, да? Розхожа фраза. Її зжирає культура. В тому числі політичну культуру, будь-яку політичну стратегію, тактику, оперативний план. Бо ми електоральна демократія. Ми не вміємо грати в багатоходівки, в декілька доторків. Ми не вміємо грати в інституції, а не в особистості. У нас сильні інституції тільки коли на чолі людина сильна управлінська, яка розуміє, що таке інституція, і їй потрібна сильна інституція. А якщо сильна людина на чолі і знає, що таке управління, і їй потрібна слабка інституція, вона буде слабкою, ця інституція. А якщо при посаді сидить слабка людина, яка не розбирається ні в чому, то, відповідно, буде інституція слабкою, що би не хотіла би ця людина, бо вона не розуміє, що там робити. Залежить дуже сильно від постатей. І можна йти по цьому ряду підтверджень тому, що ми електоральна демократія, і йде в нас це в культурі, але зрештою прийдемо до однієї точки, важливої для нас в цій дискусії. У нас вся надія завжди на вибори. Бо міжелекторальні механізми життя республіки в нас задіяні з перемінним успіхом. Це так делікатно скажу. В нас від виборів до виборів. Очарувалися, розчарувалися. Причому, якщо ми візьмемо український підручник з історії, з літератури, ми побачимо, у нас він написаний в циклі «зажурилися, повстали, зажурилися, повстали». Тільки електоральний цикл в нас, він став тим самим, тільки в межах 5 років зазвичай.
Очарувалися, зажурилися, повстали. Очарувалися, зажурилися, повстали. І інколи повстаємо не проти того, що треба, до речі. А це ж Принцип ми ж самураї. маятника. Це принцип маятника. Згадаємо Подеревлянського. Ми ж самураї, в нас же нема мети, в нас є тільки шлях. Процес все, результат нічого. І тому ці виборчі гойдалки, вони є частиною того, як пульсує суспільно-політичне серце, прокачуючи кров. Бо в нас умовно лімфа в нас не ходить. Сьогодні медичний якийсь ефір виходить. І нам потрібно, щоб м'язи прокачували весь час. І тоді що відбувається? Ні влада, ні опозиція не вміє конкурувати неелекторально. Сенсами, управлінськими конструкціями, задаванням порядку денного, змушенням, створенням конфігурацій, в яких все одно прийдеться робити те, що хочеться. У опозиції зараз механізмів впливу на владу отак-от, направду, які можна задіювати, інститутів соціальних, політичних тощо, які не задіяні в процесі, отак-от, просто шалена кількість, але не вміють. Відповідно, опозиція що робить? Замовляє соціології, опозиція що робить? Кричить про те, що треба вибори, бо ця влада вже все зіпсувалася, строк придатності пройшов, вони до катастрофи ведуть, вони країну знищать, ну і так далі, так далі. До речі, от ти знаєш, я можу сказати, що я не за всією позицією нашої погоджуюся, але тут вони праві. Я не вірю в перемогу з цією владою, це правда. Я бачу, як нищаться інституції цією владою теж. І я розумію, що навіть якщо ти скажеш халва, в роті солодше не стане. Якщо ми скажемо, що країною керують надпотужні професіонали, але поки що вони надпотужно роблять або будинки в династії, або корупційні схеми. Все інше в них виходить вкрай погано. Тут варто згадати старий радянський анекдот, коли японці приїжджають до Радянського Союзу і кажуть, що вам сподобалось найбільше? У вас чудові діти, у вас неймовірно чудові діти. Говорять, ні, а що ще? Діти у вас просто перфектні, розумні, чудові, гарні. Говорять, ні, це зрозуміло. А що ще сподобалось? Не знаю, виробництво, будівництво, що ще? Діти у вас чудові. А все, що ви робите руками, жахливо. Апелюючи, зокрема, і до цього анекдоту, про робити руками і не руками. Так от, в нашому випадку все ж роблять руками жахливо. І тому, коли розкачують таким чином що апокаліптизм і говорять, от вибори, і ми програємо, влада жахлива і так далі, це про вовки. Бо виборів все одно не буде найближчим часом, раз. Два, ми так вже програли війну, як 5-й рік повномасштабного вторгнення. А ті, хто кричали це від початку, ще не маючи навіть підстав часто густо для того, або абсолютизуючи окремі підстав, вони створили ефект, коли частина суспільства каже, да ми чули вже. А тим паче, коли кричать ті, хто має високий антирейтинг, то це дискредитує навіть те, про що кричать. І тому опозиція може скільки завгодно качати вибори, електоральний процес і так далі, воно не діє. Так само, як і влада. Інакших механізмів не знає, і вони живуть електоральним життям з однієї ж грядки, для яких рейтинг підтримки є ключовим мірилом всього. І вся політика зводиться до того, тобі аплодують чи тобі не аплодують. Тебе в рейтингах ти зростаєш чи ти падаєш. І таким чином вони також живуть в електоральній демократії. Тільки біда і для влади, і для опозиції, немає електорального процесу і бути його не може. Але не вміючи інакше, і політична культура наша не передбачає цього, і суспільство не вміє інакше, через це картонки виходять і кричать «Федоров», через це відбувається саме таким чином каналізація суспільної участі, при тому, що абсолютно непогано, але і вона каналізується все одно в електоральне поле, от як не крути. Це наша і сильна сторона, і слабка сторона нашої політичної культури. Через це тут ніяка диктатура не виживає, просто як в кислоті розчиняється. Але рівно через це тут ні одна інституція не може постати, бо ця ж кислота, вона ж роз'їдає інституції. А треба, щоб імунітет вмикався в потрібний момент, а не імунітет весь час гасів організм, бо тоді це автоімунне вже захворювання, яке знищує і власні органи. І ситуація, яку ми маємо, тоді з обох таборів, в залежності від того, зараз подія трапилася позитивна чи негативна для влади і для опозиції. Тільки десь влада серйозно в штангу дала, опозиція кричить, треба вибори.
проходить цей пік, опозиція кричить: влада хоче виборів. Вони негідники, вони хочуть виборів. Не можна безвідповідально, щоб влада жила виборами. Але влада дійсно хоче виборів. Відбувається щось для влади хороше. Влада різко активізується з тим, що а може вибори провести? Бо ну зараз ж підтримка і так далі. Все йде знову на спад, і влада кричить. Опозиція безвідповідально розхитує політичний процес, думаючи про вибори, бо хтось хоче до влади дорватися, докорити і все інше. І ти сидиш на це все дивишся, і найстрашніше ж, маси людей бігають за першими і за другими, їх же гойдають на цих гойдалках. І в тебе нема хорошої відповіді. Бо ти розумієш, що і перші, і другі абсолютно з однієї грядки так мислять, не від погане чи хороше. Вони так мислять. І вони так мислять, тому що так мислить суспільство, і такі очікування в суспільстві. Так. І тому ми можемо скільки завгодно обурювати, що влада реально хоче виборів. Я можу сказати, що опозиція так само реально хоче виборів, але так само і перші, і другі реально бояться зараз виборів, тому що вони можуть опинитися на обабіч дороги і перші, і другі. А домовлятися вони не здатні, а формувати політику змістовну ні перші, ні другі не здатні. В результаті у нас весь час все гойдається від абсолютно дисфункціональних урядів безсуб'єктних, яких навіть з парламентом не можуть домовитись нормально, до ідеї, а давайте уряд національної єдності, зліплений з людей, які очолюють рейтинги національного срачу. Я поставлю крапку в цьому, я погоджуюсь з тобою в переважній більшості твоїх тез, але поставлю крапку цитатою не своєю. Це цитата, яку сказав мені вчора один зі злих язиків Банкової, який особисто спокійно заходить на 4-й поверх, спілкується з президентом, і я, мабуть, його процитую. Якщо Вова не може виграти і не має шансів перемогти, то ніяких виборів не буде. Тому що програш на виборах – це або втеча з України, або строк за скоєне. А це по серіалу «Слуга народу». Тому вибори Вові не потрібні, як і умови, при яких вони можуть відбутися. Це для розуміння. Крокуємо далі. Друзі, я дякую, що ви дивитесь цей ефір, я дякую, що ви ставите вподобайки, що ви поширюєте, що ви підписуєтесь. Окрема подяка, що ви коментуєте, це ваша активність і вона допомагає каналу. Тому зараз, якщо ви це все зробили, не забудьте, будь ласка, написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, це перше. Друге, напишіть, звідки ви дивитесь. Куди ви закинули? Місто, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть, це важливо. Пишіть, звідки ви спостерігаєте зараз наше спілкування з Олегом. Ну і не забувайте також, що в описі цього відео є посилання на канал Олега Саакяна. І поки інші пишуть, він відповідає на запитання. І він от чекає від вас серденьки і підписок. Тому заходите, підписуєтесь, знати будете більше, а ще зможете отримати відповіді на свої запитання. Дякую, що ви активні і не пасивні. Пасивних у нас от стільки. Нам активні потрібні, бо з ними відбудовувати країну треба. Олеж, дивись. Слушай, а може коротке запитання, коротку відповідь? Шленчак правильно написав, що картонки закінчуються, вони на плато вийшли з тою ходою, це багато хто з експертів сказав, а зараз їх будуть тримати до 18 серпня, це розуміємо, коли проголосують за міністра оборони. Далі всі розуміють, що Федорова не назначають. І що буде робити далі Федоров і організатори? От що вони будуть робити? Просто якщо є припущення, дуже коротке. Ці акції з високою вірогідністю спадуть. Просто вони можуть спасти двома різними формами. Перша – це розчарування Федорові і, відповідно, маргіналізація протесту, в залежності від дії Драпатова і Хмари, це залежатиме, і від навіть не стільки від голосування самого. Голосування, направду, просто закріпить ситуацію, а формується вона не голосуванням, а тим, які конфігурації. Що Федоров ще позаявляє, що зроблять вони, або другий варіант. Все це переросте в певний суспільний рух, суспільно-політичний рух, бо ці картонки вже народили частину міні-лідера в себе, там якихось польових лідерів, і тут почнеться класичне українське
роздирання цього поля електорального, намагання його сегментувати, з'явитися звідтиля якимось організаціям, які оголосять, що вони мають право говорити від імені картонок, що вони є лідерами цього процесу, і каналізація цього в політичне поле. Тільки згадуємо, перше, електорального процесу ще нема, тому те, що відбувалося там з умовною порою, з іншими подібними ж, ну просто це не вперше в Україні а-ля Майдани, це не вперше народжуються звідтиля певні рухи, перш за все молодіжні, то відбудеться перекуп окремих лідерів, окремі лідери захочуть взяти більше, ніж вони здатні в політичному процесі, хтось прорахується, скоріш за все будуть декілька груп між собою потім чубитися, хто з них представляє, і відповідно прийдемо також в маргіналізацію протесту. Якщо будуть зроблені помилки зараз в цьому процесі до голосування і декілька тижнів після нього, то все це може перерости на новий рівень протесту, і відповідно з акцій вже майданівського типу можуть переходити в акції протестні. Це вже трішки інше. Там інший порядок денний, це вже не за Федорова, не призначити Драпатова. Це було влада дослухайся. А тоді це будуть вже вимоги крові, що називається. Когось звільнити, хтось має щось написати, щось мають прийняти, ну і інше. Це вже тоді про протест. В залежності від того, як діятиме безпосередньо сам Федоров. Бо наразі втратив частину тих, хто очікував в ньому героя-революціонера. Він не втратив іншу частину, яка просто в ньому бачить таран певний, і він не втратив іншу частину, яка просто в ньому бачить символ змін, безвідносно до нього як фізичної оболонки навіть. Відповідно, в нього там вже відбувається зменшення. Які кроки буде робити, від цього буде сементуватися? Ні, але картонки не стануть його один до одного, його, наприклад, політичним проектом і близько. Це ситуативне явище, і воно значно ширше, ніж будь-які політичні вподобання по своїй природі. Як тільки його намагаються каналізувати, воно буде крізь пальці проходити. При тому хочу дати одну тезу, про що сказав Саакян, а береза додасть. Треба пам'ятати, що при всіх можливих варіантах наша влада обере найгірший варіант для себе і для країни. Тому те, що будуть зроблені, як каже Олег, помилки, я готовий забитися, що так і станеться. Ну от на що завгодно. При тому не тому, що вони навмисно це роблять, а тут варто згадати головний принцип Сил спеціальних операцій. У час найскладніших випробувань ти ніколи не підіймешся до рівня свого очікування, а завжди впадеш до рівня своєї підготовки. Тому тут без запитань. Крокуємо далі. У Міністерстві закордонних справ Росії зробила заяву не найсумніша коняка російської МЗС, а посол з особливих доручень Родіон Мірошник. Там закликали готуватися до тривалих бойових дій в Україні. За словами цього посла, Європа і надалі фінансуватиме Україну, тому Росії потрібно бути готовою до досить довготривалих бойових дій з продуманою стратегією. Мірошник вимушено визнав, навряд чи вдасться зламати цю тенденцію про допомогу Європи Україні в найближчій перспективі. Нарешті в Кремлі зрозуміли, що Європа нас не кине, ми здаватимося не плануємо, і ніякої перемоги, швидкої перемоги, про яку вони марять ще з Києва за 3 дні, їм не світить. Який висновок робить завжди адекватна людина в таких ситуаціях? Що треба закінчувати війну. Ти не можеш отримати бажане, ти втрачаєш можливості, гроші, час, ресурси, ну все. Закінчувати війну. Який висновок робить неадекват в Кремлі, що будуть воювати далі? Які висновки потрібно робити Зеленському? Ну, перш за все, це ж знову ж таки про культуру. Росіяни інакшого рішення і прийняти не можуть. Вони або мають визнати, що вони отримали по морді, і тоді вони відповзають. Але це не про домовленості, це не про якесь там збереження обличчя тощо. Навпаки, це відбувається тільки тоді, коли принципово вони не зберегли обличчя. На жаль, світ до цього не готовий, а Україна недостатньо інструментів для того, щоб наразі продемонструвати не просто биття обличчя Росії, а вони отримують періодично дуже боляче по обличчю від України вже, але так, щоб вони впали і лягли на лопатки. Бо Росія має бути принципово приниженою у власних очах і очах інших.
В іншому випадку, якщо вони не лягли на лопатки, якщо вони не отримали по врилу достатньо сильно, то вони будуть кожного разу отряхуватися, там юшка вже тече, і казати, а нам ні по чому. А ми брати пляшку і розбивати її об голову, обмиватися в фонтані і далі знову лізти. Ну таке воно бидло. На цьому збудована культура. Цим нахрапом вони власне і змогли захопити такі території. Росія найбільша за розміром країни. І це ж також неспроста. Ну тобто, так, вони захоплювали території, переважно, які нікому не потрібні були в тих об'ємах і в тому вигляді, коли вони їх захоплювали. Це також треба розуміти. Раз, два, вони не змогли їх освоїти. Значна частина їх не освоєна. І це також потрібно розуміти про їх культуру. Але вони здатні їх захопити, і вони здатні їх утримувати. Тобто в них є певні сильні сторони, які їм дозволили зробити і перше, і дозволяють робити друге. І недооцінювати їх тут не потрібно. Тому в них і така ця бегемотяча шкіра, що їх можна тисячами порізів довго різати. Їм вони не розумітимуть навіть, що їх ріжуть. Тому потрібен акт серйозного приниження. Інакше, ясно, що би не відбувалося, усвідомлення є надовго і так далі, але значить закусіть. Що робити Україні? Україні потрібно в цій ситуації випрацьовувати механізм, яким чином їх гарненько макати весь час в їх власні екскременти, бити наотмашь їх, не потрібно обмежувати в цьому свою фантазію, що називається, операції павутина і все інше має бути якомога більше. Це єдиний шлях до того, щоб їх таки завалити, раз. І другий момент – це працювати над власною стійкістю, тому що ми змагаємось не в тому, хто буде жити краще, ми змагаємось в тому, хто буде жити. І слово «краще» можна викинути з цього рівняння. Ми змагаємось в грі на пониження, це гра на виснаження. І Україні треба поновлювати ресурси, Україні треба грамотно використовувати наявні ресурси і розподіляти зусилля за горизонт. Те, чого в нас, на жаль, в багатьох напрямках, по деяких відбувається, по деяких краще, але в цілому інтегрально, на жаль, ні. І в ключових точках, де це мало би відбуватися, перш за все демографія, а це перш за все стосується політики мобілізації, в нас це не відбувається. Тому висновок для нас – це нам з цією бедлотою ще жити і бадатися. Поки ми її пачконку не загонимо, нічого не буде. Не треба мати марних надій на домовленості, на те, що хтось інший приїде поліція і упакує цього гамівного сусіда-гвалтівника. Ні, немає. Нам самим прийдеться. А відповідно, треба відкинути ілюзії. Почекай, я з тобою не погоджуюсь. У нас президент сказав, що кінець війни близько як ніколи. Ну як? Ну що він помиляється? Він не розуміє, він бреше, що відбувається. Я навіть не знаю, як це коментувати. Але якщо без жартів і без сарказму, який я зараз використав, ну, дорослішати треба. Всім, ще раз кажу. Бо це єдиний варіант. Для того, щоб вистояти, треба суспільством говорити як з дорослим, але самому для цього треба стати дорослим. Інших варіантів не існує. До речі, те, що війна перейшла в гостру фазу знищення економічного потенціалу кожної країни, ну, бачать же навіть не тільки експерти, а й пересічні громадяни. І тепер або одна з країн впаде, або дійсно варто припиняти війну на взаємне знищення. Припинити може лише Росія. Україна, до речі, готова. Я пишу постійно про це, говорю, палає склад Валберіс. А до 24 лютого так було? Ні? Так подумайте, що трапилось. І до того, 1,5 роки до цього логістичні центри Нової пошти палали. Книжкові склади палають в Україні. Ми не б'ємо у відповідь навіть. Ми намагаємося паритетно відповідати. Це правильно. Це не помста. Це відповідь на знищення потенціалу ворога. І от тут ситуація дуже цікава. Скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш? Ми бачимо, що є проблеми. В Україні теж починаються проблеми. На Росії є проблеми. Що нас чекає? Чи готова Україна до зими, якщо навіть Зеленський визнає, що його план стійкості не реалізується, і зараз стало відомо, що Києву повернули гроші, які півроку гуляли по рахунках міністерств, які Київ перерахував на ці міністерства, щоб вони все купили, все реалізували, а вони кажуть, ми вам гроші повернемо, а ті кажуть, а час ви нам теж повернете? Ну не встигаємо. І, до речі, так не тільки в Києві.
Так по всій країні. Чи є, ну, якби якісь варіанти? Якщо навіть Зеленський визнає, що його план стійкості не реалізується, чи є не лише план з красивою назвою, а й рішення у Зеленський та його команду? Ну, бо це питання виживання країни. І зараз дійсно війна на виснаження. Ну, відповідь на це питання, якщо його робити коротким, то воно не сподобається нікому. Якщо відповідь Дивись, у нас же ефір не для того, щоб вони подобались, а для того, щоб люди розуміли, що відбувається. Бо потім і ти, і я в своїх ефірах можемо казати: бачите, ми ж попереджали, ми ж казали, що треба робити. Ми покроково розписали. Олеже, ну нам же не перший раз хейт отримувати, а потім, щоб казали люди. Дивись, я тобі скажу так: у мене в коментарях можна подивитися в Фейсбуці, пишуть і в Телеграмі, до речі. Дякуємо вам за те, що ви попередили, що буде повномасштабне вторгнення, і ми врятували родину. Це пишуть люди. І я тобі скажу чесно, та хвиля хейту, яку я отримав, мені байдуже. А от ці слова подяки від кожної родини, які залишились живі, я вважаю для себе як нагороду. Скажімо так, мені це дуже знайомо. Мені прилітало з усіх боків, усіх таборів, коли я говорив про те, що це дуже реалістичний сценарій. Правда, я додавав, що за адекватності Росія на нього не мала би піти. Але треба бути готовими до того, що вони можуть поперти повномасштабне вторгнення. І всю команду готував до цього. Ну, коротше, таких випадків багато за цей час, але так само, як і коментарі, весь час, що Саакян продався як не Зеленому, то Порошенко, як не Порошенка, то Соросу, як не Соросу, так ще якимось рептилоїдам, навіть Росії, дехто пише. А якщо пишуть з різних таборів, ще й під одним і тим самим стрімом, ефіром, то мені це найкраще визнання. Бо якраз такою є незалежна аналітика. Коли люди, ті, які думають, що аналітика залежить тільки від того, що хтось комусь продається, то тоді вони через цю призму не можуть зрозуміти, кому ж продалися. Бо думка їм в голову навіть не приходить, що взагалі-то можна і не продаватися, а можна мати певні свої переконання і свої погляди. І от ці ситуації є, як на мене, декілька моментів. Перший, що би Україна не робила, навіть якби все ідеально робила, ідеально підготуватися до зими не вдасться. Вона все одно буде важкою. Раз. Другий момент. Що би Україна далі не робила, вже є певні закладені обставини, які зроблять цю зиму як мінімум не набагато складнішою, ніж минула, як максимум дещо кращою, ніж минула. Є ціла низка речей, які реально реалізовуються. Слава Богу, що значна частина їх реалізовується не централізовано на державному рівні. Бо інакше воно було поховано, як той приклад, який ти навів з перерахованими грішми до міністерства. А є просто ринкові процеси, є процеси низові, які вже сформували в Україні неправильне слово достатньо. Сформували певний рівень запасу міцності на зиму. Не буду вдаватися в деталі, але я зараз активно по регіонам їжджу в різних областях, і у нас мережа аналітиків, яка працює, і маю змогу доступу до певних децентралізованих даних, які великими мазками не видно. І по деяким з ним я можу констатувати, що процеси йдуть, слава Богу. Причому саме там, де це нижче радарів відбувається. Третій момент. З приводу наявності у влади плану, і того ж Зеленський вважає незадовільним виконання планів енергетичної стійкості. Для мене ніякої дивини немає, тому що для мене взагалі, коли ліплять слово стійкість всюду, куди тільки можна, просто як раніше було інклюзивність, як раніше було сталість, демократичність, прозорість, довгий час у нас прозоро так створювали. На кожному етапі є завжди якийсь тренд в політико-публічному полі, ідеологічний. І беруть цю лейбу і клеють на все, куди тільки можливо. Бо під це гроші донори дають, бо це продається медійно, бо на це клюють в журналісти. Ну, ясно, як це все працює, є модний термін. І коли заявили про план енергетичної стійкості, я готовий був волосся на голові собі рвати, тому що я взагалі-то з темою стійкості працюю з 17-18 року. І це взагалі не про лейбу наклеїти. Це про
дуже чіткі стандарти, дуже чіткі процедури, процеси, характеристики. Це концептуально і методологічно вивірена історія. Це як демократія. Можна вішати слово демократія на будь-що, але воно від того демократією не стане. Бо щоб воно було демократією, необхідно, щоб відповідало конкретним характеристикам і критеріям. Так і тут. Енергетична стійкість – це покруч від самого свого початку. Бо енергетична сфера є лише однією зі сфер забезпечення стійкості – управлінської, соціальної, інфраструктурної. І, відповідно, вона все одно, до неї прийдеться підходити і з точки зору забезпечення непрерывності процесів, а це про управління, і з точки зору забезпечення інфраструктурної стійкості, а тоді енергетика про що це? Це починаючи від захисту від дронів, ракет тощо, завершити децентралізованими мережами, дублюючими системами, наявністю кадрів для того, щоб забезпечувати це, наявністю можливості реагувати, бо стійкість зводиться до декількох речей. Перше – опірність перед будь-якою загрозою, здатні чинити опір до неї, вручатися. Адаптивність, здатність адаптуватися до змінених обставин під дією і внаслідок загрози, яка реалізувалася або реалізується. І самовідновлюваність, здатність системи відновитися в нових реаліях і зчинивши опір. Все це не втрачаючи власної самості. Тобто система має залишитись в своїх базових характеристиках тією, якою була, а не змінити власну ідентичність, змінити себе до невпізнаваності. Можна так доадаптовувати, що мама рідна не впізнає. І тоді, не знаю, здатися Росії, це було би також елементом адаптивності. Але на виході ми мали би не Україну вже. Ми втратили б свої характеристики самості, тому це не про стійкість. А стійкість – це якраз зберігти самості. І так можемо йти до будь-якої сфери. І щоб енергетика була стійкою, її стійкість принципово не лежить виключно в енергетичній сфері. Відповідно, коли почали приймати план енергетичної стійкості, в мене питання: а що з водою? А що з під'їздами до станції? А що з кадрами? А що з іншими і так через кому загрозами, які виходять за рамки енергетики? Тому з самого початку ці плани були приречені на провал, тому що їх виконати можна тільки принципово виходячи за рамки цих планів і реалізовуючи заходи, які не можуть підпадати під план енергетичної стійкості, а лежать в інших площинах. А якщо реалізовувати саме плани енергетичної стійкості, то гарантовано нічого доброго на виході і системного не буде. Посиляться окремі компоненти, але не досягнуто буде результату. Тому вуаля, зараз президент визнає, що він не задоволений результатом плану стійкості. Ну так, здрасте. Можна було ще план хоробрості прийняти замість змін в мобілізації. Можна ще... Вибач, а план реальності ніхто не хоче прийняти? Ну це ж найкраще було. План приймають тільки інші. І не про реальність, і не про стійкість. Але планова політика має інший акцент в Україні. Почекай. А хочу тобі приклад планової політики покажу. Але зі зірочкою. Я люблю такі історії, коли, знаєш, красиво все звучить, поки ти не починаєш розбирати цей план. Був же стрім Федорова у Стерненка, і Федоров на цьому стрімі показав свою позицію і розказав, як він бачив вирішення мобілізації. І я навіть розумію, чому його прихильникам це зайшло. Бо Федоров про мобілізацію каже, що там за гроші треба піднімати, де брати гроші не каже. Ну, треба дивись, йому ж це казали, от ти запропонував підняти зарплатню, ми всі за. От я дійсно кажу, в мене всі мої побратими кажуть, супер, де гроші? Але чомусь не дронщикам підіймати, а штурмовикам. Ну, тому що дуже, скажімо, адресно хотів вирішити питання саме піхоти, яке не вирішено, до речі. Контракти так ніхто і не підписав майже, там одиниці є. Але що він каже про мобілізацію? Системний підхід, плановий, що мобілізацію можна покращити за рахунок спрощення переведень, повернення військових із СЗЧ та залучення іноземців. Ну, ми ж пам'ятаємо, 50% штурмовиків повинні бути іноземці. Те, що з цього регоче всі Збройні Сили, це зрозуміло. 50%. Зараз в Збройних силах України 1,2 мільйона військовослужбовців. 16 тисяч з них це іноземці. 16 тисяч. Це, ну, щоб для розуміння, це трохи більше 1%. А треба 50% штурмовиків. Це
десь 150, в 10 разів більше. Де брати гроші, на це теж не зрозуміло. Але він пропонує повернення СЗЧ, я погоджуюсь. Я дійсно вважаю, що якщо нам вдасться повернути хоч би 20%, це 60 тисяч, ну як мінімум, то ми вирішимо часткове питання. Вирішити проблему з переводами теж. Але давайте відверто, це ж фактично вирішувати питання мобілізації за рахунок тих, хто і так 4 роки вже майже воює, а не за рахунок залучання нових людей і вирішення дійсно питання ухилянтів, питання порушення з боку ТЦК, питання порушення в бік ТЦК. Це ж не реформа, вибач, будь ласка. Це пропозиція, що хай воюють ті, хто воювали раніше. Чи це таке прагматичне бачення? Зараз знову буду прилітати, тому що не сподобається ні прихильникам, ні неприхильникам Федорова. Він в своїй парадигмі абсолютно вірні речі пропонує. Він хоче пофіксити систему. І це є наслідком технічного, маркетологічного, навіть не айтішного, але нехай от туди ближче, уявлення про систему. Але система суспільна, система технічна, система, і далі можемо там фінансова тощо, вони мають спільні характеристики, безперечно, але при цьому вони мають низку відмінностей. І мають як спільні закономірності, і фізика, і суспільна динаміка, так і абсолютно різні характеристики. І Федоров дивиться через призму спільностей, використовуючи свої моделі успіху і досвіди, які здобуті в інших системах, намагаючи їх примінити сюди. Тому умовно дія виходить, тому що вона не в організмі створюється. А з цифровізацією в багатьох інших сферах не вдається. В одних сферах цифровізація взлетіла, в інших ні. Чому? Бо якщо є змога алгоритмізувати, упростити процес офлайн, то, відповідно, вони роблять його онлайн-сліпок. А якщо принципово неможливо змінити офлайн, вони не знають, що з цим робити. І там в нас абсолютна архаїка залишається. І до мобілізації він підходить так само. Він бере ті ланки, які каже, воно не працює нормально. Сигнал втрачається, сигнал пошкоджується, сигнал не доходить, завтики, багато ланок. І каже, ми вивчили, дослідили, тут можна взяти і от таку запчастину вставити в цей двигун. І у вас буде ось така запчастина, яка буде давати таку амортизаційну, наприклад, можливість отак перерозподіляти навантаження тощо. А тут ми вам поставимо, там, розточимо двигун, наприклад, і пропускну здатність тощо його збільшимо, стейджуємо по окремим компонентам. Але другий важливий момент. Він це робить, виходить з того, що треба пофіксити систему, а не принципово замінити. Бо він цією мовою, він розуміє технічну складову, він механік по ремонту машини. Ну, або електрик. Але він сам каже, я не політик. Я не буду займатися політикою. Він же це говорить. Про що це? Це означає, що людина не розуміє, що ту діяльність, яку він робить, це і є політика. Політика – це не кричати на майданах, це не галас. Це не тільки про політичну боротьбу. Політика – це про мистецтво управління в політичній сфері, в публічній сфері. І мобілізація, політика мобілізації, а вона в себе включає мобілізацію, демографічну політику, промислову політику і купу всього. Чому мобілізація є наскрізним процесом, за який відповідальний президент, за який відповідальний прем'єр-міністр нижче, і лише потім тільки розпадається на воєнну, економічну і інші сфери. Забезпечення особовим складом – це, перепрошую, але один з найпримітивніших напрямків в загальному системі мобілізації. Бо він стосується лише однієї ланки, направду, і який може бути нормально забезпечений, але в умовах, коли є загальне це бачення. І з мобілізацією
можна фіксити зарплати, можна пофіксити переведення, і це необхідно робити. Але це намагання вирішити похідні проблеми, ігноруючи прогнилість і нежиттєздатність самої моделі. А це про політику. А він каже: я не політик. Тому в нього це сліпа зона. Він свідомо витісняє там, де політика. Говорить, я цим не займаюсь. І він береться за те, в чому він розбирається. Фіксити. І абсолютизує це, заперечуючи саме існування цієї політичної складової. Перепрошую, можливо, так трішки виходить розрізнено. Намагаюсь просто впіхнути зараз сюди. Ні, це зрозуміло якраз, це нормально. І з управлінської перспективи одразу з декількох описати. І тут проблема не в тому, що він поганий чи хороший. Він в упор не бачить демобілізації, тому що це політичне рішення. Він каже, це не я маю, це от туди, от політикам і так далі. Да? Йому кажуть, да ні, ну це ж без цього ж неможливо це реалізувати. А він робить отак. І каже, ми будемо зарплати піднімати штурмовикам. А що робити з тим, що отакий перекос тили і фронт? Що штат сьогоднішніх Збройних сил, він направду по всім математичним моделюванням показує, що він роздутий. Не потрібно стільки тилових при такій кількості фронтових. Має бути або більше фронтових тоді, має бути в рази більше фронтова армія, або потрібно тили тоді зменшувати. Ресурс прожирається просто в холосту значний. А ресурс і так обмежений. В результаті тонким шаром розмазана по тиловим зарплата, на яку не може вижити ніхто. Тилові служби – це ж не просто сидіти газон фарбувати. В тилових службах формується левова частина всього. На одного бійця на фронті припадає 6-7 в тилах для того, щоб один штурмовик міг виконувати свої задачі. І ці 6-7, їх задачі є критично важливими для успішності в цілому. Аналітичних служб супроводу, юридичних служб, адміністративних, купа всього, тому що мають підвести, забезпечити, евакуювати, нагодувати, снаряди дати, розвідку дати, проаналізувати, налагодити зв'язок, купу всього. А ці люди на зарплату 20 з копійками тисячі, зараз от з доплатою 10 тисяч частині, і то, знову ж таки, там дуже кумедно по цьому в лапках, але тим не менш, 20 з копійками тисяч оклад. Що на 20 тисяч може зробити здоровий чоловік, маючи родину, наприклад, в тилах? Якщо йому цього не вистачить просто на те, щоб собі пластирі купити, жарознижуючі і шкарпетки, які там протираються, тому що, ну, зрозуміло, що забезпечення трішки інакше. Є купа різних потреб у людини, да, які все одно закриваються навіть в армії за власні гроші. І там А ти ще подумай про це, вибач, будь ласка, як він повинен думати про перспективи своєї родини, які не забезпечують в тилу нормальні умови, яка теж повинна самостійно готуватися до зими, бо держава провалила цю підготовку. Тому, ти знаєш, це така історія. І тут міністр каже, я знаю, все всередині, все нормально, от будемо за рахунок тих, хто воює. Ти знаєш, вчора був шквал просто повідомлень, декілька дзвінків було, саме з цього. Говорить, так це і є його бачення. Говорить, так яке ж це нахрен бачення? Це намагання просто за наш рахунок, це кажуть військові якісь, за наш рахунок зберегти свій рейтинг. Знову рейтинг. Вони вчора, ну тобі скажу чесно, там були, ну м'яко кажучи, незадоволені цією історією. Знаєш, я скажу зараз, давай, це буде комплементарна річ Зеленському, хай її от витягують, там пишуть, але вона в цьому випадку, мені здається, має свою конструктивну роль. Міша може накодити, може створити будь-що. Накодити він не може, він може нашкодити. Він СММщик і піарник, а не айтішник. Ні, ну він не айтішник, він маркетолог. Причому СММ-маркетолог. Але мається на увазі, його команда може створити будь-що. Але при глибокому моєму переконанні, там дивлячись на діяльність з різних боків, він не візіонер. Він крутий виконавець, якого Зеленський визначав там як одного з топ-менеджерів. В діалозі з ним можуть народжуватися візійні речі, безперечно, спираючись. І та ж держава в смартфоні, я не знаю, як вона в них всередині народжувалась, але трішечки бачачи темперамент Зеленського, темперамент Міхайла, згадуючи його вік, його досвід в той момент, його роль в команді Зеленського, все інше, я направду думаю, що візіонером в цій ситуації виступив Зеленський.
А Міхаїл був тим, з ким це було створено, той, хто задав цей тон, можливо, пропонував в діалозі з ним і взявся за реалізацію і реалізував для Зеленського гуску, яка несе золоті електоральні яйця, безперечно. А от проблема зараз в тому, що Михайло, говорячи про те, що я не в політику не буду гратися, він не стає сам візіонером, не стає політиком взяти відповідальність, а Зеленський самоусувається від того, щоб взяти відповідальність за мобілізацію там, де він мав би бути. І проблема не стільки в Міхаїлі, не стільки в усьому, що нижче пішло, з точки зору зміни парадигми, а в тому, що він не бере на себе відповідальність задати іншу парадигму Міхаїл, бо він не по цим питанням. Це не його, він сам про це зізнається. Просто він це називає так, як він вміє це називати, будучи людиною неполітичною. А Зеленський не бере на себе відповідальність, яку він має взяти на себе і взяти прийняти рішення. От така модель, от так змін запропонуйте, от це іди реалізовуй. І тут відбувається цей розрив. Ти знаєш, я тобі скажу чесно, про властивості Зеленського візіонером бути. Я, знаєш, тут хочу процитувати старий фільм з Биковим «В бій йдуть одні старі». І от там дуже гарна фраза є. Якщо Фокера і Мессера завалити, то це друга. А якщо щось дістати, то це перша. Зеленський – це перша ескадрилля. Тому тут не про Мессера чи Фокера завалити. От, наприклад, візіонер, він дуже гарний в питанні накладання санкцій. Це правда. На своїх політичних опонентів. І тут в мене до тебе буде коротке запитання, але спочатку хочу звернутися до нашого. Тут не мені коментувати, тут ти вже майстер спорту міжнародного класу. Так, але почекай, я хочу тобі запитати про одну річ. Спочатку звернути наших глядачів. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Не забувайте підтримувати канал. Каналу вкрай необхідна ваша допомога. Особливо після того, як Зеленський запровадив проти мене санкції, намагається боротися з моїм каналом, з моїми сторінками в соціальних мережах. Поставте вподобайку, підпишіться, поширте відео, порадьте цей канал своїм друзям, знайомим, колегам, якщо вони хочуть знати більше і знати те, що відбувається дійсно. А ще не забудьте прокоментувати. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, не тільки з цього, а також куди закинула вас доля, де ви чекаєте, або спостерігаєте, або наближаєте перемогу. Напишіть, звідки ви дивитеся цей ефір. Місто, селище, країну, район, область. Пишіть, це важливо. Географію наших глядачів ми завжди вивчаємо. А ще розуміємо, де нас бачать, а де ні. Тому напишіть зараз. Я дякую вам за те, що ви активні і не пасивні. Олеже, скажи мені, будь ласка, ти знаєш, що були запроваджені санкції. Ти знаєш, що зараз мої адвокати збирають відповіді зі всіх інстанцій. Всі вже відповіли майже, залиш там 2 структури ще, але від РНБО є відповідь. І вона дуже смішна. Ми повідомляємо вам, що не можемо повідомити на підставі чого вам накладено на вас санкції, тому що СБУ поставила спочатку гриф ДСК для службового користування, утаємничило, а потім надало ще один – заборона копіювати. Ти знаєш, що це таке? Це навіть взагалі, це вищий рівень, навіть копіювати. Нельзя. Так роблять завжди тоді, коли немає підстави, не може, а що казати? На Березу наклали санкції, тому що Зеленський образився за династію, запитання про Вову і про все інше. Це замечення. Я зробив краще. Я взяв цю офіційну відповідь, переклав, отримав апостіль і передав всі копії своїм, скажімо так, знайомим суддям в ЄСПЛ, як ті, які сьогодні там працюють, в Європейському суді з прав людини, так і ті, які колишні. І я тобі хочу сказати, реакція неймовірна. Він сказав, всі співпало. Мені потрібна була експертиза, не більше. Ця відповідь взагалі вона поза нормами права. По-друге, накладання мають всі ознаки політичного переслідування і протиріччя, це головне, по пунктах Європейської конвенції по правах людини. А головне, це протирічить не просто конвенції по правах людини, а заважає Україні просуватися в першому кластері Fundamentals. Більше того, вийде звіт
Ради Європи, де це буде вказано. Ти пам'ятаєш, як тільки наклали санкції, Європарламент миттєво відреагував і в 54-му параграфі вніс про заборону накладання санкцій на політичних опонентів і про заборону порушень Конституції. Там все було. Так от у мене для тебе два запитання. Перше, а це нам буде мати наслідки через fundamentals? Це перше. А друге, скажи, будь ласка, коли ЄСПЛ вкаже на те, що це є порушенням Європейської конвенції з прав людини, і коли ЄСПЛ вкаже на те, що Україна має скасувати ці санкції, це ж буде ознакою того, що було порушена Конституція, а це ж теж якось карається, але вже в Україні. Не нагадаєш, як? І чи це друге запитання, може перше, воно дуже коротке. І чи буде це мати наслідки в питаннях просування по fundamentals? Мінімум перевищення повноважень, а в випадку Конституції президента це узурпація, якщо я правильно пам'ятаю. Тому це аукнеться дуже-дуже боляче. Нагадаю, коли 7 липня ввели по тобі санкції, свій короткий... Це перелік, це, от, вибач, будь ласка, це перелік всіх тих, хто порушив Конституцію, бо вони підписали. Клименко. Ага. Зеленський, Буданов, Загородній, Клименко, Кравченко, Ляшко, Марченко, Сибіга, Сирський, Соболєв, Стефанчук, Умєров, Федоров, Шмигаль. До Федорова окреме питання. Досі не покаявся. Так активно бореться зі всім і досі не покаявся за порушення Конституції. Ну, диви, я написав, санкції проти Борислава – це найдурніше з можливих рішень, яке дуже погано відгукнеться всім дотичним до його прийняття. Це гірше, ніж злочин, це помилка, дорога і вперта помилка. Перше, найдурніше з можливих рішень, тому що у влади є 1001 інший спосіб для того, щоб, знаходячись в межах правового поля, попити крові. І навіть помститися. На жаль, але це реальність. Завжди є певні такі механізми. Дуже погано відгукнеться всім дотичним. Всім. Тому що в цьому випадку і СБУ, яке подавало, відповідно, підпис голови СБУ, скоріш за все, має бути, відповідно, Рада безпеки, яка приймала це рішення. Підписав міністр, виконуючий обов'язки міністра оборони Хмара. Тоді він був виконуючий обов'язки голови СБУ. Його підпис стоїть. Далі весь склад РНБО і далі президент. Всі дотичні до його прийняття. Там формування його і так далі, там не буде. Хто там писав, секретар, хто готував аналітичку і так далі. Там можуть бути якісь догані зрештою, але ні. Це гірше, ніж злочин. Це помилка. Дорога і вперта помилка. Дорога, бо вона обійдеться дорого з точки зору ресурсів різних. І компенсації тобі, яка потім, скоріше, буде присуджена Європейським судом з прав людини, і всього процесу, скільки людей було задіяно механізмів, ресурсів, людину-годин для всієї цієї підготовки, і скільки ще буде задіяно для того, щоб, поки будеш проходити національні суди, для того, щоб захищати позицію держави по збереженню санкцій. Бо ясно ж, я думаю, що не будуть же здаватися в усіх інституціях. Тобто купа ресурсів, які будуть витрачені абсолютно непрофільно і необґрунтовано. Ну і вперта. Бо я не думаю, що на якомусь етапі відступлять назад, бо самі санкції були вже ознакою того, що раціональності тут нема. Повертаємося на самий початок. Раціонально можна було псувати життя багатьма іншими способами. А це не від інтелекту відбулося, а від емоцій, від істерики. І тому в поданні СБУ, я думаю, що там, якщо розсекретять, буде написано, бо сильно хотілося. Чому санкції? Бо сильно хотілося. І все. Бо якоїсь нормально внятної я позиції не думаю, що там могла би бути. Мене від самого початку штурмували буквально питаннями, от як ти можеш, от з Березою ж ефіри, ви разом пишете, так далі. А він же такий упереджений, і от зараз же санкції вводять тощо. На що я відповідав? Слухайте, якщо є докази, то є судовий процес, ідуть в суд. Якщо є такі докази, немає людей, немає ресурсів, щоб медіакампанію зробити на підтримку такого суду. Та всі телеграм-канали би гуділи би тим, що от дані про те, що, не знаю, там, Береза щось і так далі. Якщо всього До речі, це гарна назва. Береза щось. Це суперова назва. Назва кампанії.
Це щось. Береза – це щось. Але і якщо всього цього нема, якщо засекречують подання І на забороняють копіювати. то про що ми взагалі говоримо? Ну, тобто, це всі ознаки того, що за цим нічого нема. Бо було би щось, публікували би. Якщо було би щось, я би особисто вийшов би і вибачив, сказав би, знаєте, от з таким негідником вів ефір і так далі, не міг подумати навколо пальця. Але зараз в мене є 1001 причина сказати, що ні, я бачу зворотнє. І навпаки, мені не дала українська влада жодної причини запідозрити в чомусь поганому Березу, не дивлячись на те, що да, це політичний опонент, так, це людина в упередженому ставленні до Зеленського, якого не приховує, зрозуміло, що і моя участь тут в ефірах, вона не в тому, щоб погоджуватися з тобою, Берслава, а вона в тому, щоб ми дискутували. І аудиторія це чудово знає і бачить. І тому я не бачу жодної причини, і це відповідав всім тоді, для того, щоб зараз змінювати якось своє відношення і змінювати якось нашу традицію добре виходити щоп'ятниці в ефіри. І далі всі кроки влади демонструють, що от допис, перша реакція. Я поки що не те, що не готовий відмовитись чи переглянути жодне зі слів цього допису, а я готовий його цитувати. На жаль, ти правий, і я єдине, що хотів сказати. Мене запитали нещодавно Я доповню одну річ, доповню потім, вибач. По євроінтеграції і СПО. Так. Треба розуміти, я просто зараз фразу скажу і все, і далі. Мені запитали, Перес, ти ж розумієш, що це буде шкодити європросуванню? Я кажу, почекайте, що значить я буду шкодити? Ті, хто запровадили санкції, шкодять. Це як казати, не можна розповідати про корупцію, бо це підриває довіри до влади. Тобто корупцією займатися можна, будинок в династії будувати можна, двушечку на Москву відправляти можна, а казати про це не можна. Шановні, ви або хрестик зніміть, або трусики надягніть. Тут одно з двох. Вибач. Це як і з гвалтуваннями з усім, знаєш, там із серії священник який-небудь гвалтівник, але треба про це мовчати, бо він так літургію веде, бо так. Ну, із серії. Це абсолютно розхожа історія. І так, я рівно про це і хотів сказати, що треба розуміти, що якраз питання, які стосуються прав людини, вони є основоположними в діяльності Ради Європи і стандартах Ради Європи, членом якої Україна є. А вони нерозривно пов'язані з Accession Plan, тобто планом вступу України в Європейський Союз. Тут монітори європейські часто і густо спираються, взагалі дуже тісно взаємодіють з моніторами Ради Європи, куди відноситься Європейський суд з прав людини. Він не в Європейському Союзі, він в Раді Європи, в архітектурі Ради Європи. І тому прямий зв'язок між подібними справами і оцінкою виконання стандартів в частині fundamentals. І тому такі справи, вони можуть серйозно, мається на увазі така діяльність, введення таких санкцій, всього іншого, можуть серйозно підривати на певних етапах євроінтеграційний процес і буквально його пробуксовувати. Тому, коли говорять про те, що ми маємо швидко в Європейський Союз, оцим рішенням нам створили, тим, що вводять таким чином санкції, додаткові перешкоди на цьому шляху. І, на жаль, це ж там не перший випадок і не перша сфера, в якій подібне відбувається. І потрібно розуміти, що це судини, які дуже і дуже навіть сполучуються. Ну, що я можу сказати? Мені тут нема чого додати. Єдине, що я дуже не хотів починати цю справу, але ж не я перший почав. А далі все зрозуміло. І тут головне пам'ятати, порушення одної людини – це може бути випадковість. Порушення прав декількох людей – збіг обставин. Але коли системно це робиться, то, вибачте, це вже система. І порушення Конституції, 100% ведуть нас не до Європи, а до російської кальки. Нам тут Росія не потрібна. Дякую тобі за те, що сьогодні був з нами в ефірі. Олежа, як завжди, я знаю, там мені пишуть, тобі пишуть, от постійно. Так зрозумійте, наше завдання не подобатись, наше завдання вас інформувати і вам пояснювати, що відбувається. А далі ви робите висновки, аналізуючи інформацію. Олег з цим впорався, як ніхто інший. За що я йому дякую і, як завжди, до зустрічі в наступну п'ятницю. Па-па. Навзаєм. Бувай.
Друзі, вам я дякую і не забувайте підписуватись на цей канал і на канал Олега Саакяна. Посилання на його канал в описі цього відео. Будь ласка, не забувайте це робити. По-перше, це і ваша допомога, а по-друге, це можливість вам знати більше про те, ну, скажімо так, що інше частіше не розповідають. Дякую, що дивилися, дякую, що підтримуєте. Окрема подяка, що підтримуєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, допомагаєте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємо всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам.